Всіх вітаю, шановні колеги. Ну що, зима, міжсезоння, на полях роботи практично немає ніякої. Готуємося, закупляємося добривами, ну і готовимо техніку. У мене на тракторцеві, на ІСЕКі ТЛ-23-00 потекли бортові редуктора обидва. Як бачите, трошки п'ятна є масла. Вирішив, поки зима, їх відремонтувати, замінити сальники. Я думаю, в них причина. От. Для цього підонкратив, звичайно. І от тут бачимо, буду потихеньку я знімати. От тут заливна ось горловина. А ось зливна горловина. Ось вона. Зараз, так як на дворі мороз, буржуйку я трішки підтоплюю. Ну і щоб локально нагріти, щоб масло стало більш рідке, дуйчиком таким нагріваю сам редуктор. Зараз відігрію, буду розбирати, ну і це все буду знімати на відео, може комусь згодиться. Ну як бачите, змазка доволі густа. Я заливну трішки відкрив, щоб підсос повітря був, щоб швидше стікало. Ну, поки що я бачу, що десь близько літри з хвостиком. От. Пробка, як бачите, з магнітом. Все зроблено по уму. Ну, зараз чекаю, поки стече добре. Потім буду розбирати сам редуктор. Цікаві такі пильники на рульових накінечниках. Бачите, думав, що їх порвало, а вони просто отак накидаються сюди і надавлюються солідолом через ставотницю, а це і все. Ну що, розібрав я редуктор. Тут, напевно, з десяток болтів. От, витяг редуктор. Ось. І потім відкрутив отут 4 болти. Ось вони. І це все діло в мене з шліців пішло. Оце ось виходить, бачите, наш сальник, який накрився. Одне питання. Я не зовсім розумію, я дивився, як люди розбирали, ну, на інших, там, на Янмарах, на Куботах. От. Навіщо розбирати оцей редуктор? Як можна просто оце відкрутити, і воно тут сповзає, і міняємо сальник. Подивимось. Розберуся з цим. Найду, подивлюся, який сальник, замовлю. От. І на другій стороні, на правій, там у мене також така сама ситуація. Подивимося. Може, я просто оце попробую зняти, чи нормально воно все це діло злізе. В общем, будемо експериментувати, як завжди. Ну що, шановні колеги, продовжуємо. Що я вам скажу? От, іменно на цій моделі, не знаю, як на інших, от, сам редуктор розбирати не треба. Якщо у вас до нього нема питань, а там не повинно бути питань, тому що там японський метал, там з шестернями все відмінно, якщо масло було, то питань там немає. Тобто його розбирати не треба, щоб потім не садити опять на герметик, от, і не довбатися. Я одну сторону не розбирав, от, нормально її поставив так, а цю прийшлось по новій садити на герметик, як бачите. Тепер прийдеться чекати, поки герметик застигне. От, поставив я новий сальник, замовив в інтернеті. Розмір 68 наружний, 50 внутрішній і висота 10. В принципі, в мене той, що старий, ось він 8. От, ну тут ще місце є, тут можна було і 12 вперти. От, як бачите, ще щілинка залишилася. Там он фільтрик стоїть для мастила. От, ще один нюанс. Як бачите, потрішку підкапує масло. Я думаю, там спеціально зроблений
такий проток для мастила. І він виконує роль сапуна, тому що тут сапуна немає, тут все закривається. От. А сапун є ось на самому мосту. Тобто із моста регулюється рівень масла, от, і міст виконує роль сапуна у оцього редуктора. В принципі, таке. Буду збирати, далі вже зніму сам фініш, перевіримо, чи ніде не тече, і як воно працює. Ну що, шановні колеги, от і склав я вже на місце редуктора, поставив, як бачите, сухенько, все нормально. Розбирати їх не треба, просто знімаєте оцю шарову, чи рульовий накінечник, відкручуєте 4 оцих болта, це все знімається, піддонкрачуєте і опускається це все вниз, щоб замінити сальник. Оце і все. Сальник 50x68 на цій моделі, TL2300 ISEC. Що ще? В редуктор мастила TAT-17 або такого плану. Значить, десь 1,2 літри пішло в кожен редуктор. Так що, така ситуація. В принципі, якби не розбирав, було б трішки швидше б. У мене це все діло пройшло. Трошки нагадив мастилом, як знімав. Дивіться, який нюанс. Щоб поставити, потім прийшлось трішки поморочитися. Я сюди підставляв донкрат, піджимав трішки, щоб воно в натяг йшло. От. І потім крутив колесом. Ну, колеса ще не було самим цим посадковим місцем. От. Щоб попасти на шліци, ті, що йдуть осюди в оцей редуктор. Ну, це, в принципі, отакі нюанси. Нічого такого важкого. От. В принципі, все це робиться при деякій підготовці. Можна було б зробити за один день. Так що, в кого підтікає, ремонтуйте, міняйте. Важкого, нічого в цьому немає. Всім до зустрічі. Напевно, наступне відео буде про штригельну борону. Замовив сьогодні пружинки. Попросив один товариш зробити. Вирішив я зробити їх відразу дві, одну на продаж. Воно як в кучі робиш, воно швидше виходить. Ото таке. Так що зніму відео про штригельні борони, як я їх роблю, із яких матеріалів. І готуємося до весни повним ходом.